Привіт, привіт! Сьогодні ми будемо малювати веселку. Да, цим двом веселим зайчикам треба намалювати веселку. А як малюється веселка? Давай намалюємо спочатку хмарки, тому що веселка з'являється після дощику і коли сонечко, да? Такі хмарки гарні, намалюємо ось такі. І намалюємо веселку. Один колір пишемо. Давай. Одиничку. Другий. Два. Двійка. Третій. Три. Три. Да? Так. Опа, дуже тості не робить. Чотири. Чотири. П'ять. П'ять. Шість. А ну давай тут напишемо. Один. Давай іншим лічком напишемо, добре? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І ще нам треба один колір домалювати, да? І сім. Сім. Добре. Як ми фарбуємо веселку? А ну давай подивися. Скільки кольорів має веселка? Порахуй. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім, правильно. І веселка завжди починається вверху, завжди червоний колір. Давай ти гарненько набереш червоний колір і зафарбуєш. Я можу сама фарбувати. Ну давай, фарбуй. Верхній, акуратно. Можна я тобі буду допомагати? Можна. Добре, що ти мені дозволяєш. Я буду з другого боку починати. Ось так. Ось тут. Червоний колір. Так. За контури не виходимо. Гарнесенько. І з мамою двоє ми малюємо, да? Так. Скоро до мене прийде Настя. Угу, давай. Ось так, дивися, дивися, я веду. Такий у нас. Далі який має йти колір? Оранжевий. Давай, візьмемо густий концентрат. Який то густий? Коли з пензлика не крапає, да? Коли небагато водички. І обережно, щоб вони не розтеклися один біля одного. Відступаємо трошечки. Робимо таку. Мене маленько тут. Ну, не біда, не біда. Не біда. Ми зараз діткам покажемо, що треба робити, коли розтікається. Так. Правда, олівець не видно. Ой. Не біда, не біда. Нічого страшного. Гарненько. Ось так. Я сюди вижу. Що ми робимо, коли нас розтеклося? Ми гарненько віджимаємо пензлик, щоб він був сухий. Ось так. І забираємо. Підсушуємо, да? Так. І ще тузка. Не біда, там жовтий. Потім який йде у нас? Жовтий. Жовтий. Давай набираємо жовтий. Нам не сильно повно хватить. Так. Давай, ти з одного боку, я з іншого, да? Що ми робимо? Відступаємо для того, щоб вони не злилися в один. Хоча, насправді, кольори веселки, вони зливаються. О, потекло у нас. Не біда, буде як справжня веселка. Веселка не має чіткі контури. Вона має такі плавні переходи. Після нього який йде колір? Зелений. Салатовий. Салатовий. А це зелений. Так, да, а то зелений. Але як у нас веселка? Тут ось як треба казати. Ось як. А не але. Ось як. Бачиш? Так. Ой. Нічого страшного. Давай. От так. А тепер зелений. Зараз ми беремо зелений. Небагато водички, але концентрат густенький. А тепер 5. Да, номер 5. Лінійка номер 5. Молодець. Ось так. Далі. Ось так красиво получилось. Блакитний відтінок. Так.
Та, мені тут він подобається. Блакитний. А ти знаєш, щоб запам'ятати, як йдуть кольори, є такий віршик, щоб запам'ятати. Чарівниця осінь жарптаху закликає, буде бабин сад фарбувати. Чарівниця то червоний, осінь то оранжевий. А ну давайте подивимо. Чарівниця червоний, осінь оранжевий, жарптаха то є жовтий, закликає то там салатовий має бути, потім зелений, буде бабин сад фарбувати. Ага, ще в нас мав бути фіолетовий, там трошечки інше. Ну, давай. Блакитний. А куди? Я не знаю. Так. Блакитний. І ще зробимо фіолетовий. Буде в нас така веселка. Взагалі веселка має не лише 7 відтінків, вона має набагато більше. І вона створюється. Давай, я тобі сій. Ось так. Ось така в нас гарна веселочка. Так, ще треба очки. Очки? У хмариночок? Так. Ой. Ну давай, ну намалюй, як там намалюй тебе оченята хмариночок. Так, маленько так. Як висохне? Так. Да. Понад річкою місток виріс із 7 стрічок. У нас із 8 стрічок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Із 8 стрічок. Я по ньому не піду, бо ще в воду упаду. Коли у нас веселка з'являється? Коли дощ. Ну, це є настояще небо. Да? І звідки веселка п'є водичку? Із одної річечки або озера, із другого, да? Так, але ти малю. Так, і давай ще покладемо ще фіолетовий колір, щоб ви знали, що у нас веселка має не 7, а 8 кольорів. А чого 8? Давай подивимося. Давай подивимося, коли ми використовуємо у кольоровому тому. Давай подивимося на черешню. З яких кольорів складалася черешня, коли я малювала? Ти знаєш? Давай постав мені сюди кольори. Які? Не знаєш? Я брала оранжевий, він тут був. Потім червоний навколо. І, власну тінь я вже робила бордовим. Він такий, як фіолетовий. Взагалі веселку можна було намалювати ось так. Так? Далі, давай подивимося, як ми малювали травичку. Дерева і траву, і квітки. Зараз, секундочку, ще покажу. Квіти в нас тут. Подивимося. Мама робила. Да, що таке? Малювала. Так, малювала. Давай, подивимося на зелений. Зелений завжди ми її розкладуємо на які відтінки. Давай, клади мені. Ні. Чекай, я відвину цю веселку, щоб у нас не... Давай, із чого зелений ми складаємо? Так, з яких кольорів? Клади. Із жовтого, салатового і зеленого. Завжди, так? Да? Давай, так покажемо, щоб видно було. Тут теж, як я робила. Жовтий тут був, потім ішов салатовий. Потім ішов зелений. А ще ми можемо, якщо поставимо сюди, от був синій такий, да? Ось бачите, тут зараз я ближче покажу. Ось тут був синій, ось такий. Погано зараз видно, освітлення таке. Далі, давай подивимося на дереві. Тут буде дуже гарно видно. Давай, поклади мені кольори, які ми використовували, щоб намалювати дерево. Ілон, тут який був жовтий, де був салатовий? Салатовий. Зелений де був? А синій? Оп, не біда. Синій тут, зелений і синій. Ось так, да? А ну чи видно гарно? Не видно, бо кольори тут трошечки темні. Ось так, а давайте тепер подивимося, як ми квітучі, кольори, червоні, і повернемося до нашої черешні, які кольори ми використовували. І тут іще у нас є поні. Так, поні. Зараз я поні. Поні і смілої поні. Вот так.
Ну, тато мультик. Єдинорог. Давай подивимося, з яких кольорів ми малювали. Такий був. Так. Був. Зараз ще зараз знайдемо. Такий був. Це був дуже теплий відтінок. Ось такі були. Бачиш? Це темніший. Погано видно. Але давай поставимо. Тут був темніший, тут був світленький і такий, так? Так. А на поні, яке ми використовували, якщо у нас нема фіолетового, що ми будемо робити? Що ми будемо робити? Поставимо малиновий, поставимо такий синій, і в нас вийде фіолетовий, так? Ой, це вон тут. Ага. Оцей колір. Якщо ці два змішаємо, вийде ось такий. Такий, давай покажу, давайте я вам покажу його тут. Ось такий вийде. А на кексику такому? Це не кексик, тортик. Тортик? Ну давай. Бачиш, оранжевий з яких відтінків складається? Із лимонного, оранжевого і червоного. Ось такі ми відтінки брали. Правда, Іван? Угу. Угу. Ти вже втомилась, як дерево, да, розкладала? Так. Да. А тут зелень як ми розкладали? На які відтінки? Ану, покажи мені ще раз. Покажи мені зелень, як ми розкладали. Так, ану, постав. Тутка. Жовтий, далі. Салатовий. Далі. Зелений. А синій де? Давай я покажу, щоб було краще. Тут був синій, да? Пока-пока. Дякую, що були з нами. Дякую, що підписалися. Коментуйте, було цікаво чи не цікаво, чи надто довго було все. Пока-пока.